Суспільне суми, як саме Кириленко, сьогодні ми говоримо із Олегом Клименчуковим, заступник голови Сумської військової адміністрації. І головна тема, яку ми сьогодні обговорюємо, це відновлення Сумської області. І перше запитання, відповідно до вас, пане Олег, таке, який обсяг завданої шкоди інфраструктурним об'єктам на Сумщині? На сьогоднішній день Сумська військова адміністрація відслідковує кожного дня руйнування з першого дня російської агресії. Я можу сказати, що ця цифра дорівнює 2063 об'єкти. На жаль, вона постійно зростає, хоч ми і маємо стабільну ситуацію, хоч ми контролюємо всю нашу територію, але кожного дня відбуваються обстріли, і ця цифра потрошечку зростає. До прикладу, можу сказати, що ще місяць тому вона була 1400. Стосовно об'єктів, які це в першу чергу об'єкти? Якщо ми говоримо там, наприклад, про школи, дитсадки, яка їх кількість? Ми поділили всі загальну кількість об'єктів на декілька основних блоків. Це об'єкти критичної інфраструктури, освіта, медицина, адміністративні будівлі, інші об'єкти та приватні підприємства. На сьогоднішній день найвеличезніша, сама більша група – це приватні будинки, їх 1310, це більше половини. На другому місці 198 – це багатоквартирні будинки, також величезні. Величезна цифра. Все інше – це вже адміністративні будинки, соціальні будинки, школи, садочки. Там порядку 50-70 об'єктів по області. Але хочу зауважити, що не стільки цифра і статистика. Ви знаєте, що одна школа обслуговує, по суті, багато сімей. От. Тому одна адміністративна будівля може обслуговувати все місто, як, наприклад, в Охтирці. Знищена адміністративна будівля з будівля мерії. Це досить проблемно, тому що це, по суті, центр прийняття рішень був. Ви згадали Охтирку. Найбільше, я так розумію, постраждав саме Охтирський район. Значить, з 5 районів області найбільше пошкоджено, близько 1000 припали саме на Охтирський район. На другому місці це Сумський район, порядка десь 500 об'єктів. Решта районів також мають свої пошкоджені об'єкти, але ця цифра десь близько там 100-200 об'єктів. Скільки людей сьогодні потребують житла в Сумській області? Повну статистику по Сумській області ми можемо отримати в громадах, в органах місцевого самоврядування. На даний час я не можу сказати вам точну кількість, але громади, управління соціального захисту, соцслужби, вони постійно цим займаються і, по суті, цей перелік в них має бути. Зараз ви вже оперуєте хоч якимись цифрами? Тобто, яка це цифра була? Я розумію, що вони кожного дня змінюються. Дивіться, десь 488 осіб було серед переселенців та жителів області, які додалися в період після 24 лютого. Зараз ця цифра, я думаю, що я впевнений, що вона збільшилася. От тому кількість, можливо, не настільки критична, щоб казати про там гуманітарну катастрофу. Для тієї людини, яка залишилась без даху над головою, це дуже критично. Але для людини це критично. Тому ще раз підкреслюю, що коли ми займаємось відновленням, коли ми робимо дахи, коли ми застіклюємо вікна, ми зменшуємо цей перелік людей. Люди зможуть повертатися, люди зможуть працювати і жити в тих будинках. До речі, ми зараз стоїмо на території обласної дитячої клінічної лікарні, і вона теж потрапила до переліку цих об'єктів, хоча, скажімо так, не зазнала значних руйнувань. Чого вона в переліку цих об'єктів? Дана будівля знаходиться в цьому переліку. Постановою сказано, що першочерговому відновленню підлягають заклади освіти, медицини, багатоквартирні житлові будинки. Це медичний заклад, тут багато людей, в принципі, це ключовий об'єкт для області, який виконує дуже важливу функцію. Якої було завдано шкоди саме цим будівлям? Шкоду по цьому об'єкту було вибито 47 вікон. Частково ці вікна були замінені самими працівниками лікарні, а от 47 вже відновили ми по цій програмі з цих 250 мільйонів, які виділені на Сумську область. Тобто програма вже діє і відповідно неї. Які ще інфраструктурні об'єкти фактично вже відновлюються? Значить, зараз на сьогоднішній день ми можемо вже сказати, що програма почала діяти. На сьогоднішній день
цю суму 250 мільйонів розподілена між на 4 напрямки. Це департамент житлово-комунального господарства, департамент освіти, це департамент капітального будівництва та дорожній напрямок. І ця сума буде використовуватись по напрямкам. Перші об'єкти – це житлові будинки по вулиці Гамалія, місто Суми, це лікарня, де ми знаходимося, а також місто Ахтирка. Я не хочу перелічувати далі, будуть і інші будинки. Ми робимо першочергове відновлення, коли вже готовий повністю пакет документів, коли ми маємо відповідні акти від громад, і ці акти погоджуються нами і далі Мінрегіоном, ми запускаємо будівельників, які відновлюють даний об'єкт. Ви сказали про 250 мільйонів і про цю програму відновлення. Вона одна чи існують іще якісь джерела фінансування для того, щоб відновлювати область? Дивіться, уряд постійно працює над тим, щоб були нові програми, які були дієвими. На сьогоднішній день також існує інша програма – це придбання будівельних матеріалів для громад. Є відповідна постанова КМУ, яка виділила на 9 областей, в тому числі і Сумська область, фінансовий ресурс. В нашому випадку це 135 мільйонів гривень, які ми можемо використовувати на придбання будівельних матеріалів та надання цих будматеріалів далі на громади. Які алгоритми? Яким чином це буде здійснюватись? Ще місяць тому ми зібрали потреби від громад. В даній програмі взяло участь 14 громад. Вони надали свої потреби в будматеріалах по 20 позиціях. В тому числі шифер, скло, скло. Я так розумію, що ці потреби продовжують надходити, адже обстріли ведуться кожен день практично. Основна потреба, основна кількість була надана в той час, ще коли ми почали цю програму. Тобто зараз уже цих заявок не приймають? Ми можемо приймати і далі ці заявки, але є вже певний розподіл. Mm-hmm. По розподілу Сумська область отримує, або навіть так буде коректніше сказати, Сумська область зможе використовувати на придбання будівельних матеріалів 135 мільйонів гривень. Таким чином ми їх купуємо і передаємо одразу на громади. Громади їх можуть використовувати для відновлення так само першочергових об'єктів, критичної інфраструктури. Тобто вже подано документів на 135 мільйонів гривень? Вже вибрана ця сума? Вже подано заявок від громад на 135 мільйонів гривень. За кожною заявкою є перелік необхідних матеріалів, які формувала сама громада. Я зрозуміла. Який алгоритм фінансування? Гроші надходять в область чи це якийсь інший алгоритм? Ні. Алгоритм буде інший. Придбання будматеріалів буде здійснювати «Укрзалізниця». Чому так? Так вирішив уряд, що кошти будуть «Укрзалізниці». І всі придбання будматеріалів саме будуть через це підприємство. Ми подаємо заявки, ми подаємо в установленою формою заявку на «Укрзалізницю», ми подаємо перелік матеріалів, їх кількість, «Укрзалізниця» обробляє, відбувається придбання та передача вже на громаду по акту. По суті, ми по акту будемо передавати громаді ці будматеріали. Які ще джерела фінансування, якщо є вони, звичайно? Є ще джерела фінансування. Ну, по-перше, не треба ніколи забувати про місцеві бюджети. Ви знаєте, що ми активно використовуємо обласний резервний фонд. Ми не даємо шифер, ми не даємо інші будматеріали, які в нас є в наявності, або які ми змогли вчасно придбати для громад. Це було зроблено і для Білопільської, для Тростянецької громади, для Ахтирської громади. Плюс так само може використовуватись власний кошт органів місцевого самоврядування. В місті також є свій бюджет, він формується. Також містяни можуть звертатися до керівництва своїх громад з комунальні заклади, приватний сектор, незалежно від форм власності, та вимагати того, щоб отримати якісь будівельні матеріали для відновлення. Чи допомагають міжнародні донори? У відновленні на моїй пам'яті є поки що є один єдиний випадок, це ООН, коли вони надали нам в область і в повному обсязі, там це було біля
Більше ніж 1000 квадратів турпалін, це спеціальна плівка, воно пішло на місто Тростянець. Тростянчани отримали цю плівку для того, щоб закрити дах або позакривати вікна. Більше постраждав Охтирський район. Так. І там найкритичніша ситуація. Який план відновлення саме по Охтирському району, а найбільше, напевно, потребує допомоги Охтирка, там, де повністю зруйнована ТЕЦ. І ну, сьогодні, принаймні, вони не готові до початку опалювального сезону. Для міста Охтирка може справжньою гуманітарною катастрофою бути те, що ТЕЦ не запрацює до початку опалювального сезону. Хочу сказати, що, по-перше, для того, щоб замінити обладнання, необхідно всі аварійно-небезпечні ділянки зробити демонтаж після попадання туди снаряду. На сьогоднішній день така робота зроблена. Все, що було можна вичистити з ТЕЦ, було зроблено. Також заключені договори на демонтаж обладнання, яке пошкоджено, на демонтаж будівельних залишків будматеріалів. Наступним кроком може бути така ініціатива. НАК «Нафтогаз України» запропонував поставити котли на щепі. Це новий вид палива для Охтирської ТЕЦ може бути. Попередня вартість програми 150 мільйонів гривень. Це кошти звідки? Це кошти НАК «Нафтогаз». Тобто вони і фінансують це? Так, це окремо від тих 250 мільйонів. 250 мільйонів по Охтирській ТЕЦ використовуються тільки для демонтажу та для прибирання від аварійно-небезпечних ділянок на самій ТЕЦ. А це вже інші кошти. Тому якщо це буде реалізовано, є впевненість, що до 1 жовтня буде підключена. Охтирська ТЕЦ – це об'єкт інфраструктури номер один, я так розумію, який зараз потребує відновлення. Далі, за важливістю, які об'єкти? Є два міста, які постраждали найбільше. Це Охтирка і Тростянець. В Охтирці це ТЕЦ і багатоквартирні житлові будинки. Ну, це те, що найбільше вражає, і це найбільший охват жителів, яких це стосується. Є місто Тростянець, в якому є лікарня, в якому є в якому є центральна частина міста. Тому я думаю, що ці два міста найбільш актуальними. Ті 250 мільйонів на відновлення, вони стосуються саме першочергового відновлення. Простими словами, ми робимо заміну віконних блоків, ми робимо заміну даху. Це може бути капітальний ремонт даху. А також ми робимо заміну або ремонт мереж. Все інше, мають бути задіяні і інші програми та інші кошти. Я можу сказати, що 250 мільйонів – це не така велика цифра, щоб закрити повністю проблеми. Чи обраховувалась повністю вартість відновлювальних робіт на Сумщині, які необхідно сьогодні провести? Створена нова методика обрахування. Якщо сказати те, що стосується саме руйнувань, близько 10 мільярдів гривень. Буде така цифра. Ну, тобто 250 мільйонів – це крапля в морі. Це крапля в морі, але ми не беремо там і недоотримані прибутки, і обладнання, і багато-багато інших чинників, які можуть складати загальну вартість збитків. Ну і відповідно до розробленого плану, він є фактично, тобто за яким ви слідуєте, і там треба встигнути до 1 жовтня, там, до 10 жовтня, що найперше треба зробити? Є першочергові об'єкти. По-перше, з 2063 об'єкти, які на сьогоднішній день подані, а 266 першочергові об'єкти, які входять в ту суму 250 мільйонів. На сьогоднішній день попередньо погоджено Мінрегіоном половина від цієї суми. Далі ми чекаємо технічні звіти від проєктантів і сподіваюся, що до кінця липня в нас же буде повністю перелік тих об'єктів, на які ми будемо витрачати саме 250 мільйонів. Але хочу сказати, що основну увагу і фокус зараз будемо приділяти багатоквартирним житловим будинкам, взагалі приватним, а також шукати механізми для відновлення
приватного сектору. Тобто для приватного сектору механізму ще немає. Ви розглядали тільки багатоквартирні житлові будинки. Зараз ведеться робота по багатоквартирним житловим будинкам. По приватному сектору раджу, по-перше, всім зафіксувати свої пошкодження і кожному власнику проконтролювати, наскільки якісно, наскільки правильно зроблений акт пошкодження, акт огляду. Це робиться громадою, тому в тісній взаємодії з органами місцевого самоврядування необхідно чітко зафіксувати свої збитки, свої пошкодження. Значиться, в цьому переліку також 50 мільйонів гривень на дороги. Це які дороги планується відновлювати і чи входять в цей план також відновлення мостів? Одразу скажу, відновлення мостів в цій сумі немає, воно не розглядається. Ці 50 мільйонів нами попередньо розглядаються для того, щоб зробити ямковий ремонт вибоїн на тих комунальних дорогах, на яких проходила ворожа техніка або куди були попадання снарядів. Мости – це окрема стаття? Мости – це окрема стаття. Яке джерело фінансування? І ще дуже важливо, що ці 50 мільйонів будуть використовуватись в межах населених пунктів. Тобто не на під'їзді до населеного пункту, а саме в межах населених пунктів. Але якщо ми вже говоримо за місцеві дороги, і які знаходяться вне населених пунктів, вони плануються нами ремонт в рамках експлуатаційного утримання. Ми також плануємо зробити ремонт цих доріг. І, в принципі, перші роботи по Попівській громаді, по Конотопському району вже були зроблені. І мости. Ви не сказали стосовно мостів. Скільки загалом пошкоджено і чи планується їх відновлення? Статистика по мостах в області пошкоджена 15 мостів. Відновлення з цих 15 буде 5 мостів. Які це? Ми ще їх узгоджуємо. Я можу сказати про перший міст, який вже узгоджено для відновлення, це Бішкінь. Це на Лебединську громаду. Ви знаєте, що це таке дуже важливе питання, бо сьогодні попасти в Лебедин можна через Штепівку, а це таке, ну, велике коло. Всі інші мости, які не підпадають під відновлення, на жаль, знаходяться в прикордонній смузі, і відновлювати їх прямо зараз, коли йде активна фаза бойових дій, ну, це не має сенсу, і на це є заборона військових. Тобто міст через Сейм Чумаковому він не буде відновлюватися? По мосту через Сейм Чумакова буде робитися об'їзна дорога.